Добрий день, дорогі друзі! Рада привітати вас усіх на своєму каналі. Ми знаходимося в Київській області, Макарівський район, 2022 рік. Це рік дуже тяжкий, ми запам'ятаємо його на все життя. В Україні йде війна. Тому перед початком вегетаційного періоду не всі ми були вдома. І персики наші не пережили період цвітіння, були сильні морози. І залишилося на цьому персику сорт Штайнберг. Але я не буду доказувати, що це сорт Штайнберг колоновидний, тому що це якесь дивне дерево. Я не знаю навіть точної характеристики, тому що ми потім купляли сорт Штайнберг, і він зовсім був другого росту, маленький, не такий здоровий, як це дерево. Це дивне дерево, вижили три квіточки, вибили морози, всі квітки вижило, це два персика впало, і це три, які дозріли. І це такі чудові персики. Минулий рік я зробила кардинальну обрізку, тому що я ж не знала, що це за дерево буде. Я його вела як колону, потім прийшлося зрізати середину. Він, правда, перед цим у мене 2 роки заплодоносив, були також великі гарні плоди. Я зрізала, скажімо так, середню крупну гілку, зробила чашею, і через 2 роки він от знов дав нам такі прекрасні, чудові, смачні плоди. Але стверджувати, який це сорт, я просто не можу. Ось така вага цього дива. Просто хотіла поділитися з вами таким дивним деревом. Всього вам найкращого, гарних врожаїв, до зустрічі, пока-пока.